Я журналіст, поясніть мені, будь ласка, чому. А удостоверення журналіста мені? Конечно. Можна взглянути? Можна. Є на ваших листовках всі необхідні реквізити. Там а законність і легальність? Він ще не вступив в дію. Зараз є закон про поширення інформації. Там таких даних бути не повинно. Меня зовут Алексей Николаевич, фамилия Майкеленков, сотрудник БПС. То есть это листовка навіть, есть как агитируешь к чему-то, какому-то? Ні, це інформаційна. Вона можете прочитати, вона розповідає про правду. От ми знайшли інформацію, вона в відкритому доступі ця інформація. В інтернеті. І це не є заклик голосувати чи не голосувати, а 10 разів подумати. Тобто це не є агітація. Ну як? Театр, телефон, дитинка, 25-45. Не треба знімати мою служебну. Ми маємо право знімати. Ми маємо право. Согласно гражданского кодекса, мы будем требовать, что вы имеете. Вы при выполнении обов'язки працівник правоохоронного органа. Будьте добры, пройдите, пожалуйста. Ваши підстави не є достатніми для того, чтобы забрать у нас зависимость. Нет, это так пункт называется, когда мы предлагаем. Вы на себе только не акцентируйте. Пока еще предлагаем пройти. Я пытаю. Вот сейчас сюда придет участковый, пока мы здесь присядем, подождем его, пока он... Підготовлення відповідання печатних матеріалів від вимоги агітації зіджаєш... Це не передвиборча агітація. Це не передвиборча агітація. Не підпадає під цю статтю. А що написано в листовках? Читали? Да, ми їх писали. Ми їх писали, друкували себе на принтері. З якою цілею ви їх роздавали? Там написано. Чому не можна голосувати за те-то і те-то? Там не написано «не голосуйте» або «голосуйте». А там же не треба конкретно, сам факт. Що вибачте, є закон про інформацію України. І 34 стаття Конституції України, яка говорить про те, що кожен громадянин має право збирати, поширювати, зберігати інформацію вільно. Вибачте, вільно, я доцитувала статтю Конституції, у будь-який зручний для нього спосіб. Листівка – це зручний для нас спосіб. Нічого про інтернет ані в вашій статті, ані в Конституції не сказано. Тут не треба говорити, пусть залазять в інтернет. Добре? Складайте протокол, якщо ви вважаєте, що ми щось порушили. Це ваша справа, ваша робота. Конечно. Ми вважаємо, що ми нічого не порушили. Якщо ви нас не затримуєте, то ми собі підемо. Якщо ви нас затримуєте, називайте підстави, на яких ви нас затримуєте, і складайте протокол. Ні, ну протокол я можу здесь ставити. Ну, будь ласка. Ми все одно про інтернет радіо. Навіщо? Просто так. А, то нам не можна закинути, що от ви на себе працюєте, ви хочете собі дивідендів, ви хочете до влади. Тому нас треба затримувати, нас треба зупиняти. Бо ми не вигідні. До речі, ми в Донецьку спокійно вже тричі роздавали листівки такого самого змісту. До нас жодного разу не причепилась міліція. Яка кодекс адміністративна? Адмінкодекс. Може бути. Ви як-небудь компактніше. На коленці візьміть. Да, я на руку. Поки що нас в кримінальних злочинах поки що не підозрено, наскільки я знаю.